Доброго ранку. Доброго ранку усім, хто вже прокинувся, як завжди, вімкнув Суспільний мовник Дніпра. І з 7 до 9 години з вами тут ранковий коктейль. І сьогодні, у вівторок, як завжди, з вами будуть прокидатися Анастасія та Світлана Шаповалові. Так, ми сьогодні дійсно вітаємо вас з тим, що сьогодні вівторок, 12 лютого вже на календарі. Зовсім скоро будемо відзначати з вами День усіх закоханих вже через один день. Не забудьте про це, не забудьте привітати усіх, кого кохаєте. А також ми хочемо вам нагадати, що перший півфінал нацвідбору Євробачення вже відбувся 9 лютого. І Світа вболівала за Мару. Ну, звичайно. І от вона і пройшла. І пройшла до фіналу. А також до фіналу Євробачення нацвідбору пройшла, окрім Марув, ще гурт Юко пройшов, а також наші хлопці із Кривого Рогу, це Бруно Чотблон зі своїм незвичним роялем. Ну, побачимо, як вони виступлять. Ми дуже радіємо, що наші дніпропетровці, тобто представники Дніпропетровщини, гарно виступають на нацвідборі Євробачення. Будемо стежити, як буде проходити все далі. Ну, а це ще не все. Як ви розумієте, другий півфінал відбудеться вже цієї суботи, 16 лютого, і обов'язково вмикайте усі три суботи, потрібно вмикати UA Суспільне, тому що саме там відбувається трансляція нацвідборів на Євробачення. А сам конкурс відбудеться у Тель-Авіві, у Ізраїлі у травні. Тож, цієї суботи на нас чекає вже другий півфінал, де виступить ще одна наша співвітчизниця, це Казка гурт. І маємо надію, що вони також війдуть до фіналу, який відбудеться 23 лютого. Тобто ще наступної суботи обов'язково все це можна буде побачити на UA Суспільному у прямій трансляції. Ну і, звісно, на Суспільному мовнику Дніпра теж вмикаєте кожну суботу о 19:00. Будете дивитися трансляцію та вболювати за наших. Що варто сказати також сьогодні, що 12 лютого відзначається День шлюбних агентств. Ось таке міжнародне свято, яке бере свій початок з України. Саме тут 1 грудня 2010 року було зареєстровано цю дату, це свято в Державному департаменті інтелектуальної власності Міністерства освіти і науки України. Саме з України цей день поширився на інші країни. Це США, Канада, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Швейцарія. Цікаво, що незважаючи на те, що свято Дня шлюбних агентств пішло з України, але перше шлюбне агентство було зареєстровано не у нас, а в Лондоні, тобто це Англія, ще 360 років тому. Перше шлюбне агентство було відкрите 29 вересня у 1650 році, уявіть, як це давно було. Вже тоді люди задумувалися про те, що якось треба шукати собі другу половинку, можливо, за допомогою інших людей. А також сьогодні, 12 лютого, у 1809 році народився Авраам Лінкольн, це 16-й президент США. Чому саме про нього заговорили сьогодні? Тому що за його керування, так би мовити, була прийнята 13-та поправка до Конституції, яка повністю відміняла рабство. І також сьогодні відзначаємо 12 лютого Міжнародний день гуманізму і науки, або відомий як День Дарвіна, приурочений до дня народження англійського вченого-натураліста. І відзначається щорічно, якщо ви не знали, коли День Дарвіна, коли День науки та гуманізму, саме сьогодні, 12 лютого. І він, Чарльз Дарвін, це засновник теорії природного відбору, а також теорії еволюції і походження людини. Був яскравим представником науки 19 століття. Ще за життя його теорія була розцінена як науковий переворот. Тому він ось так для нього увійшов в історію. Так, молодець. І так, і відзначається саме сьогодні День Дарвіна, 12 лютого. А окрім Дарвіна. Хочеться сьогодні згадати щось про Дарвіна ще. Що у всьому світі проходять святкування, які організовуються студентами і вчителями. Тому що День науки відзначається в усьому світі. Ну, де ще визначати, як не у вишах. Так, сьогодні також, крім Дарвіна, варто згадати іменинників. Сьогодні згадуємо вкотре Петра нашого, Петра, Івана, Іполіта, Федора, Григорія, Василя, Стефана, Феофіла та Зенона. Мені особливо подобається у кінці Феофіл і Зенон.
Ну, зараз, гарні. На жаль, чи на щастя, не називають дітей ось такими іменами, але молоді батьки люблять якось фантазувати над іменами своїх маленьких чад. Ну, можливо, комусь сподобається. Тож запам'ятовуйте Феофіл і Зенон. Давайте перейдемо до частини, де ми дізнаємось, що відбувалося у світі в цей день. А саме сьогодні, 12 лютого, у 1914 році, було здійснено перший політ літака «Ілля Муромець». Конструкція киянина Ігоря Сікорського з 16 пасажирами на борту, виявляється, аж так. І це було на початку 20-го століття. Так, ну а через 4 роки після першого польоту «Ілля Муромця» у 1918-му у Коростені Мала Рада УНР прийняла Володимирів тризуб як великий і малий герб української держави. А у 1936 році, саме у цей день, у Києві відкрилася перша виставка народного мистецтва України. А також виявляється, що саме 12 лютого, день народження всесвітньо відомої фрази «No comments», саме цього дня, у 1946 році, Вінстон Черчилль вперше промовив улюблену фразу всіх політиків та взагалі людей таких зіркових «No comments». Ну і давайте дізнаємось, хто сьогодні святкує свій день народження в історії взагалі. Саме 12 лютого у 1637 році народився голландський фізіолог Ян Свамердам, який відкрив червоні кров'яні тільця і вперше став вживати метод ін'єкції у судини. Це було, на секундочку, у 17 столітті. Сконструював прилади для реєстрації роботи серця, дихальних рухів, м'язових скорочень при роздратованому нерві. Тоді це так називалося у 17 столітті. Але на той час це були такі прогресивні кроки на шляху вивчення тіла і кровообігу. Так, якого ще варто сьогодні згадати, так це ім'я Джона Дона, англійського поета, чию фразу використав Ернест Хемінгуей як епіграф до свого роману «По кому б'є дзвін». І також частина цього вислову війшла і до назви. Крім того, варто згадати Анну Павлову, яка народилася також цього дня, 12 лютого. Це російська балерина, яка перша виконала мініатюру хореографічну «Либідь». Пізніше це «Вмираючий либідь», що стала згодом одним із символів балету 20-го століття. А у 1884 році у цей день святкувалася день народження Наталі Полонська-Василенко, український історик, археолог, архівіст, одна з провідних представниць Державницької школи в українській історіографії, авторка майже 200 наукових робіт у царині історії Запоріжжя та Південної України, доктор історичних наук від 1940 року. А також сьогодні варто згадати ім'я Франка Дзефірелі, італійського кінорежисера та сценариста, володаря премії «Бафта» за найкращий дизайн та номінований на премію «Оскар» за фільм «Ромео і Джульєта». Ну що ж, вже підкралися ми тихенько до того моменту, як ми оголосимо, що ж сьогодні протягом найближчих 2 годин ви почуєте та побачите та дізнаєтеся. По-перше, ми побачимо, дізнаємося побільше, можливо, хто вже знає про цей вид спорту, як полденс, побуваємо на тренуванні. А також подивимось рубрику, як завжди, це знають лише українці, дізнаємось, що ж вони такого знають, а чого, може, і не знають у спеціальній рубриці. Також ми сьогодні приготуємо панкейки разом із нашою журналісткою Оленою Романюк та розімнемося з нашим ранковим тренером. А також традиційно нас чекають погода, афіша, останні новини від бюро новин Суспільного, а також багато цікавої інформації і кліпи від українських виконавців. А до нашої студії сьогодні завітають хто? Це Тетяна Гончарук та Людмила Проспелова. І ми з ними поговоримо про вокалу терапію, якщо ви не знали, як лікується вокалом, то ось сьогодні гості до нас завітають, і ми дізнаємося деякі цікаву інформацію, деякі факти про цю терапію. Ну і, звичайно, День усіх закоханих вже у нас на носі, за 2 дні відбудеться. І сьогодні стиліст з волосся Анна Крамаренко завітає до нас і підкаже нам декілька лайфхаків, як швиденько зібратися на побачення, або як себе гарно зачесати, чи зробити гарні локони. Про все це сьогодні нам розповість стиліст з волосся Анна Крамаренко. Вона ще не розповість, вона ще й покаже. І ще й
покаже. Спеціальний майстер-клас на нас чекає. І ми подивимося, як це створюється за 15 хвилин. Класна зачіска, яку можна, до речі, буде створити власними руками. Тобто повторити вже за 2 дні. Обов'язково вмикайте і запам'ятовуйте, і навіть записуйте ефір. Занотовуйте. Занотовуйте. І будьте гарними у цей день. 12 лютого на календарі вівторок розпочинається робочий день, та робочий тиждень розпочався вже вчора, але сьогодні він продовжується, тож продовжуємо радіти життю, радіти кожному дню і брати від нього максимум. А ми забули представити вам нашого третього співведучого, це Гоша, ось він рядом поряд із нами, сидить, такий гарний і красивий. Так, і він нам підказує, що треба розказати 7 цікавих фактів про спорт, адже Гоша займається спортом. От кожного дня, бачиш, як він руханку сидить разом із нами і робить руханку у ранковому коктейлі. Тож, перший цікавий факт про спорт буде про бокс. Бокс як вид спорту був законний тільки у 1900 році. От чи знали ви такий цікавий факт? А тепер ви будете його знати. І другий цікавий факт, що найповільнішу швидкість у спорті зареєстрували 12 серпня у 1889 році. А що ж за швидкість така була? Це 1,35 кілометра на годину. Цим видом спорту було перетягування каната. Ну, а далі, згідно із дослідженням, які проводили Detroit Free Press, 68% професійних хокеїстів втратили, на жаль, хоча б один зуб на льоду. Ось такий вид спорту і така ось статистика. Тож, мамочки, звертайте на це увагу. Американський футбол і хокей – це, так би мовити, для таких загартованих справжніх чоловіків. Чи потрібно вам це? Ну, звертайте увагу, це на ваш розсуд. Ми прямуємо далі. Першим в історії олімпійським чемпіоном у 776 році до нашої ери став невідомий кухар з Еліди на ім'я Кореб. Ось такі цікаві факти про спорт. Олімпійський чемпіон. Олімпійський чемпіон вже до нашої ери кухар. Кухар. Що вам заважає стати олімпійським чемпіоном? Так, наступний, 5-й факт. Це одразу після удару швидкість м'яча для гольфу становить 270 кілометрів на годину. Ось така швидкість. І 6-й факт. У дзюдо не 10, а 12 данів. Однак 11-го дану не має жодна людина у світі, а 12-й дан присвоєно лише одній людині. І це був засновник дзюдо Цігаро Кано. Ну і наступний факт – це найстаріша людина, яка виграла олімпійську медаль. Його звали Оскар Сван, який зайняв 2-е місце на змаганнях зі стрільби на Олімпіаді у 1920 році у Швеції, тобто вже 20-те століття, і йому на той час було 72 роки. Ну, вам насправді не обов'язково ставати ось так різко олімпійськими чемпіонами, тому що чемпіонами не народжуються, а стають. І потрібно до цього йти і займатися, ну важко займатися. Але вам не обов'язково ставати олімпійськими чемпіонами, а достатньо для вашого здоров'я, для імунітету, для гарного самопочуття, для гарного сну. Лише кожного дня дивитися ранковий коктейль. І друге – це виконувати руханки з нашим ранковим тренером. Тож, руханка далі. Доброго ранку! Мене звати Тюріна Яна. І сьогодні я вам покажу комплекс вправ із фітнес-стрічкою для сідничних м'язів. Отже, одягаємо фітнес-стрічку. Трохи вище колін. Тримаємо спину рівно. Таз назад. Доводимо до паралелі із підлогою. Вдих і видих. Таз назад. Спина рівна. Вдих і видих. Робимо таких 15 повторень. Вдих, тримаємо коліна, розводимо в сторони і видих. Видих, видих. Одразу після цього ми тримаємо зігнуті коліна, руки перед собою і робимо відведення носка назад. На видиху вдих, видих, видих, видих. Робимо таких 20 повторів. Наступна вправа – це присідання разом із випадами. Широко ставимо ноги, ми робимо присідання вдих, видих і випад на праву ногу вдих, видих. Знову присідання вдих,
видих, ліва, видих, тримаємо темп, видих на підйомі, тримаємо коліна. І ми працюємо так із вами 30 секунд. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Тепер тримаємо ноги зігнутими. Опускаємо таз назад, розводимо коліна. І 20 секунд ми з вами робимо розведення носків у сторони. В сторону, вперед, в сторону, вперед. Спина рівна. Таз штовхаємо назад. І напружуємо наші стегна. 20 секунд ми зробили. Піднімаємося. І зараз у нас з вами буде наступна вправа. Це прохід вбік. Стрічка знаходиться у нас так само вище колін. Ми з вами штовхаємо таз назад, робимо широкий крок і присідаємо. Приставний крок, знов присідаємо. Вдих, приставили ногу, видих. Вдих, приставили ногу, видих. Робимо таких 10 кроків. При цьому тримаємо спину рівно. І розводимо коліна в сторони. Зробили 10 кроків, руки попереду себе. Робимо вистрибування. 10, ноги разом, 9, 8. Робимо 10 повторів. Тепер фітнес-стрічку ми опускаємо з вами на литки. І будемо робити відведення у діагональ. Руки перед собою. Ноги трохи зігнуті. Права нога опорна. Носок на себе. Робимо відведення у діагональ. 1, 2, 3, 4, 5. Постійно тримаємо ногу прямою. Коліна не згинаємо. Робимо акцент на відведення. Ми робимо 30 повторів на кожну сторону. 30 на праву, 30 на ліву. Не забуваємо тримати носок направленим на себе. Ми завершили. І тепер знову піднімаємо острічку вище колін. Ще трохи. Ми сідаємо назад. Тримаємо коліна прямими. Розводимо у бік. І робимо проходку вперед приставним кроком. Раз, два, три, чотири. Робимо таких 10 кроків. Тримаємо спину рівно, таз штовхаємо назад. І знову 10 вистрибувань. 10. Видих вгорі. 9, 8, 7. Робимо 10 повторів. І знову опускаємо стрічку вниз на литки. Права нога опорна, ліва нога пряма. І тепер ми робимо відведення, але у бік. Носок повернутий до себе. І у бік. 1, 2, 3. Акцент тільки на відведення. 30 разів направо. Змінюємо ногу. 30 разів на ліву. Знімаємо стрічку. І обов'язково після вправ потягніть стегнові м'язи. Розтягуємося. Ви можете лягти на килимок, потягнути м'язи, щоб вони краще відновлювалися. На цьому наш комплекс вправ завершено. Всім дякую, гарного дня та чудового настрою! Маємо надію, що ви повторювали усі вправи і виконували руханку разом з нашим ранковим тренером. Навіть не обов'язково, якщо у вас є ця спеціальна резинка для занять, можна просто поприсідати, там порозтягуватись. У кого які проблеми, у кого які переваги є, запити є. Тож просто можна виконати декілька вправ без ніяких додаткових навантажень, які вам будуть до душі, так би мовити. Але обов'язково виконувати кожного дня руханку для того, щоб був ефект, для того, щоб у вас було гарне самопочуття. Насправді зазначають спеціалісти, що руханка сприяє енергії, бадьорості і гарному сну ввечері. Тож звертайте на це увагу. І ми переходимо до народних прикмет, які були на цей день, на 12 лютого, на що звертали увагу наші предки і мали рацію. У народі говорили, що 12 лютого дозволяється їсти м'ясо і не дозволяється ходити на полювання, а також жінкам не дозволяється
прати, прясти пряжу і в'язати, це вважалося поганою прикметою. Тож у цей день, я так розумію, було свято, де ніхто не працював, а навпаки, усі насолоджувалися життям. Ще така цікава прикмета щодо 12 лютого, що якщо за двері цього дня виставити старе взуття, можна уникнути сварок і розбіжності в сім'ї на майбутній рік. Запам'ятали. А також не можна ревнувати, злитися у цей день, це погана прикмета. І ті люди, які посварилися сьогодні, повинні обов'язково помиритися, інакше так вони будуть весь день, весь рік ворогувати. Тож сьогодні виставляємо взуття і не сваримося. Тож головне – це погода в домі, а яка погода чекає нас сьогодні на вулиці, давайте дізнаємося з нашої наступної рубрики. Погода по Дніпру на 12 лютого. Вранці температура повітря становитиме плюс 3, мінус 2 градуси. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 6 градусів. Та ввечері температура повітря складатиме від плюс 6 до плюс 1 градуса. Продовж усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме плюс 3, мінус 1 градус. Вдень температура повітря становитиме плюс 6 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру від плюс 4 до 0 градусів. У Кривому Розі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме плюс 2, мінус 2 градуси. Вдень температура повітря становитиме плюс 5 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 1 градус. Продовж усього дня у Кам'янському буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від плюс 4 до мінус 1 градуса. Вдень температура повітря становитиме плюс 7 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 2 градуси. У Павлограді хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Жовтих Водах вранці температура повітря становитиме від плюс 3 до мінус 2 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 5 градусів. Та ввечері температура повітря складатиме від плюс 5 до 0 градусів. Зранку до самого вечора у Жовтих Водах небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. А у нашому місті пройшло, до речі, зустріч із музикантом, мандрівником та фотографом гурту українського Дахабраха Марком Галаневичем. На заході побував наш ранковий журналіст Павлусь Живєтів. Давайте дізнаємося усі подробиці цієї зустрічі, які враження, які емоції у нашому спеціальному сюжеті. У музеї «Літературне Придніпров'я» відбулась творча зустріч із учасником відомого фольк-гурту «Дахабраха» Марком Галаневичем. З'ясувалося, що він є не лише талановитим та знаним музикантом, а ще й непересічним фотографом із власним почерком. Сьогодні він нам розкаже про свої подорожі, про роботи і про музику, про деякі закулісся. Враховуючи щільний гастрольний графік гурту «Дахабраха», одразу виникає запитання, а коли ж Марко встигає знімати фото або навпаки займатися музикою? У мене в Україні, на жаль, ніколи не вистачає часу на те, щоб робити фотографії. Все в основному я роблю в поїздках з моїм колективом «Дахабраха» і в турі, коли є певний час, півгодинки, дві, три. Я намагаюся пройтися містечком, подивитися на людей, подивитися, ловити атмосферу, щось цікаве, і час від часу це вдається. А ще в око впадає факт того, що всі фото Марка чорно-білі. Ми поцікавились, чому. Річ в тім, я зрозумів, що я не можу передати життя, як воно є. Це воно буде завжди щось інше. Якщо я вже це зрозумів, то тоді ЧБ дає вже таку відверту інакшість. Тобто це точно трошки інший світ, ніж те, що я бачив, але цей змінений світ, якийсь, можливо, не зовсім органічний для нашого ока, він для мене дуже цікавий. Мені цікаво дивитися на ці світлини і певним чином себе
десь ототожнювати з великими майстрами, які починали все-таки, якраз фотографія починалася як чорно-біла. Загалом Маркові вдається гармонійно поєднувати творчість музичну та фотографічну. Кожне із цих захоплень та покликань вдало доповнює одне одного і дає іноді змогу відпочити та перезавантажитись, а ще отримати різну реакцію глядача. Можливо, в цьому і полягає популярність сучасного мистецтва в Україні. Зараз це всплеск взагалі. Так, зараз в Україні спостерігається дуже великий сплеск творчих процесів та великої кількості проєктів. Мабуть, люди вже не хочуть просто заробляти гроші. Їм дуже важливо проявляти себе. Люди хочуть чогось більшого, думають про емоції, переживання, почуття. І сучасне мистецтво, яке шаленими темпами розвивається, якраз на цьому і засноване, на ідеї, яку вкладає автор у свій твір. Люди хочуть переживати ці емоції разом із автором, хочуть бути причетними до цих проєктів. У сучасній Україні зараз багато змін, і дякуючи мистецтву, ці зміни помітні. Павло Живетів, Богдан Антоненко, спеціально для ранкового коктейлю. Що ж, ми повертаємося до нашої ранкової студії. Нагадаю, що сьогодні вівторок, 12 лютого, і ми вже готові представляти вам наших перших ранкових гостей. Ну, ні для кого не секрет, що усі ми прагнемо щастя та кохання. Як досягти цієї внутрішньої гармонії, ми поговоримо з Тетяною Гончарук, сімейним системним психотерапевтом та засновницею і провідним тренером школи Happy Self-Made, а також Людмила Паспелова вже сьогодні у нашій студії, викладач та керівниця клубу вокалотерапії. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож, ми знаємо, що сьогодні саме відкривається клуб вокалотерапії. Розкажіть про це детальніше. Ну, я хотіла би почати з того, що немного розказати о том, як це все створювалося. Давайте з чого. Давайте з самого початку. Давайте з самого початку. Более 18 лет я, как частно практикующий психотерапевт, помогаю своим клиентам повышать уровень качества своей жизни. Я консультирую не только у нас в городе, но и во многих странах мира. Благо, интернет сейчас сделал услугу эту более доступной и удобной, в какой бы точке мира мы ни находились. А школа Happy Self-Made была открыта мной 5 лет назад. И это школа для современных женщин мегаполиса, которые... Это для женок. Ну, сейчас уже здесь есть у нас студенты и мужчины, но вообще-то эта школа открывалась как для женщин, для современных, целеустремленных, амбициозных женщин, которые предпочитают создавать свое счастье сами. На данный момент школа – это такое сообщество единомышленников, преподавателей и студентов. И сейчас в нашей школе очень много направлений. И все мы объединены одной целью – помочь современной женщине, женщине мегаполиса, не изменяя себе и своим принципам, перестать напрягаться и построить для себя такую жизнь, в которой хорошо. Я так розумію, що головне – це щастя, як ми бачимо з назви школи – Happy. Happy Self-Made. Своє щастя ми створюємо своїми руками. Да. І я дуже коротко розкажу о самих суперкласних направленнях в нашій школі. Буквально... Да, і чому вони настільки важливі, розкажіть. Хорошо. Давайте. Хорошо. А потім перейдемо вже до вокалотерапії, бо ми обязательно. Ми ж раді цього, да, усім цікаво, собрались. Що ж це таке? Угу. Ну, як в любой школі, у нас є класи. И есть очень интересные классы. Во-первых, такое направление называется «Я-бренд-курс. Стратегия успешности для женщин», в которой наши студенты учатся преодолевать страх успешности, такой страх есть, и жить не только в любви, но и в материальном достатке. Класс «Пиши для души». Там наши студенты постигают литературные тонкости и открывают в себе талант писателя для того, чтобы писать легко и смело о себе, о своем деле. Тобто кожен може навчитися бути письменником, письменницею. Да, и это тоже, и это очень классный навык для того, чтобы вести свои блоги, соцсети, сейчас это популярно. Очень интересный курс, который называется «Супермама» для молодых женщин, которые... постигают такие специальные психологические тонкости, инструменты, чтобы быть психотерапевтическими агентами для своих детей.
в таком сложном периоде, который наполнен множеством кризисов, это период развития от 3 до 8 лет. Очень интересное направление. И, конечно, студия танго-терапии у нас есть. Но ведь это Кея. Это Кея. Да, и здесь студенты не только учатся получать удовольствие танго от танцевания, да, но еще с помощью танцевальных техник учатся постигать тонкости поддержания баланса в паре мужчина и женщина. Ну, я так розумію, що це для пар. Чи можна і одному піти на танго? Конечно, можна і одному, конечно, да. І там, в общем-то, происходят чудеса, когда люди встречаются, і у нас є даже там пару щасливих таких історій. Якщо вот. Прийшли одні, одинакі, одиначки, а пішли не самі. Да, пішли уже вдвоем, да, да. Вот. Ну, а сегодня нет поводов не радоваться снова, потому что у нас открывается в нашей школе Happy Self Made, открывается новый класс. Мы его назвали «Клуб вокалотерапии». И второй момент. Я очень рада, что мне удалось увлечь своей идеей замечательную вокалистку и человека, которого я очень уважаю, Людмилу Поспелову. Спасибо. Людочка, спасибо тебе большое. Спасибо, Танюша. И поздравляю тебя с открытием. Спасибо, я тебя тоже поздравляю. И хотелось бы теперь уже перейти к нашей теме. Это клуб вокалотерапии. Мы его так назвали. Сейчас я объясню, почему именно так. Ну, во-первых, стоит сказать, наверное, зачем это все, да, какова цель. Наша цель — сделать людей прежде всего счастливыми. Как бы банально это ни прозвучало. Потому что мы предлагаем открыть людям новый для себя мир, мир вокала, мир пения. И донести до них то, что этот мир может делать их счастливыми. К нам приходят очень разные люди. Мы просто перед открытием клуба мы провели мастер-класс по вокалу. И вот я могу уже сказать о тех людях, там, на примерах тех людей, которые к нам пришли. «Проснись цели... и пой» он назывался. Да, он назывался «Проснись и пой». Это были разные люди разных возрастов. И молодежь там в районе 20, и люди там за 50. Вот. И их цели были, ну, например, молодежь в основном, они хотят спеть в караоке красиво, удивить своих друзей. Другие задачи – это выступить, например, на каком-то празднике, на корпоративе, да, как-то повысить свой статус, где-то по-новому открыться. Записать диск в подарок, да. Все это тоже будет у нас в программе, это все тоже возможно. Вот. Есть люди, которые пришли улучшить свои качество говорения, то есть люди, которым на работе приходится много говорить, и они испытывают трудности. И не уставать. И не уставать, да. То есть вокал и те упражнения, которые будут предлагаться, это все постановка голоса, в том числе не только для пения, но и для того, чтобы говорить и не уставать. Вы знаете, человечество ведь поет на протяжении всей своей истории. Если так посмотреть, начиная с ритуальных песен, с рождения вообще ребенка, да, ребенок, рождаясь, кричит. Если он кричит, это хорошо. Если он не кричит, значит, что-то не так. Люди поют, когда работают. Люди поют, когда собирают урожай. Я пою, когда мою посуду. Вот. Люди поют, если случилось несчастье, нужно выразить как-то свою скорбь. Люди поют в радости. Люди идут в бой, шли в бой с песней, да, и сейчас идут. То есть это о чем говорит? Я думаю, что это прежде всего говорит о том, что пение, вокал, он пробуждает какие-то эмоции определенные. Он созидает на какие-то дела, на какие-то поступки. И по своему собственному опыту, по опыту моих учеников, моих коллег, я должна сказать, что вокал высвобождает энергию, он ее просто запускает, вот это движение, и ты после урока вокала, после пения ты выходишь, у тебя ну, такое ощущение, что крылья за спиной выросли, крылья. Да, есть желание что-то делать, да. Ты смотришь на этот мир, он совершенно другой, он переливается другими красками, ты начинаешь верить в себя, ты начинаешь о чем-то мечтать, это все пройдено на личном опыте, и мне очень хочется донести это и открыть это для максимального количества людей.
Вот, чи потрібно мати якісь попередні вокальну підготовку, якусь попередню, перш ніж ти прийдеш до класу і почнеш співати? Ну, знаєте, як, щоб трошки не осоромитися. Значить, головне – это иметь желание. Я вам скажу, что лишь несколько процентов вокалистов, которых мы видим на эстраде, на мировой эстраде, они имеют талант, безусловно, имеют талант от Бога, который дан им с рождения, и который они всю жизнь развивают, вкладывая большой труд. Все остальное количество великолепных артистов, вокалистов, которых мы слушаем с удовольствием, это все наработано каждодневным трудом. То есть все это возможно в себе развить, этого возможно достичь. Поэтому главное, приходя к нам, берите с собой свое желание. Мы вам поможем, мы вас научим. Конечно же, еще одна цель и такая основополагающая цель – это научить людей правильно, красиво петь, сделать их голос лучше, сделать его более устойчивым, сделать его сильным, и придать сил и смелости выйти и спеть. И те, кто пришли на наш мастер-класс «Проснись и пой», вот уже по окончании этого мастер-класса, через 3 часа ощутили на себе вот результат того, как Людмила разбудила в них, и поставила в них уже осанку. Люди вышли с расправленными плечами, потому что, если говорить, переходить уже к вокалотерапии, да, почему вокалотерапия? Вообще-то это научный термин. Сергей Ваганович Шужарджадзе, это такой был профессор в 1991 году, он предложил ввести этот термин. Он был доктором медицинских наук и по совместительству оперным певцом. И очень глубоко изучил вопрос влияния звука, воспроизводимого человека непосредственно в пении, на работу отдельных органов. То есть есть много научных работ на эту тему. Действительно, определенные звуки влияют на определенные органы. Это прежде всего касается органов дыхания, сердца, печень, почки. То есть все это действительно есть, это доказанные факты, которые применяются в медицине. Но мы, конечно, не ставим задачу, мы не доктора, мы не собираемся лечить узко какие-то отдельные болезни или органы. Конечно же, нет. В нашем случае это более широкий смысл, потому что вокалотерапия – это несколько направлений. Это и терапия личности, психического состояния, эмоционального состояния личности и, конечно же, физического здоровья, потому что действительно улучшается здоровье, улучшается внешний вид. Вокал – это быстрый короткий вдох и длинный выдох, да? То есть это насыщение клеток кислородом и накопление углекислого газа, что тоже очень полезно для иммунитета, в частности. То есть это, опять же, научные факты доказаны. Кроме того, 1 час качественного занятия вокала можно приравнять к часу в фитнес-зале. То есть, соответственно, лишний вес, живот, если кого-то не устраивает. Поспевал и схуднул одразу. Это правда, это на личном опыте все пройдено и проверено. И нам бы тоже хотелось, чтобы люди могли этим воспользоваться, да. И, конечно же, зазвучать по-новому. Наш девиз – это звучать по-новому. Но это, опять же, широкий смысл не только в пении, но и вообще открыть для себя новую жизнь по-новому. Мне это нравится – звучать по-новому. Это круто. Наш девиз – звучать по-новому. Жизнь, она не стоит на месте. Она все время находится в движении. Мир меняется. И мы должны меняться вместе с ним. Вот именно меняться, а не изменяться. И я говорю своим клиентам, никогда не идите за теми, кто предлагает вам изменить себя. Или сейчас, как это принято, модно говорить, стать улучшенной версией самого себя. Да? Это риторика шарлатанов и дилетантов. Это просто глупость. Во-первых. А можливо, гарний такий рекламний хіт? Безусловно, да, безусловно, но мы же за результат, а не за вечное блуждание по кругу, да. То есть, во-первых, невозможно изменить себя, как невозможно изменить свои отпечатки пальцев.
совершенно невозможно. Во-вторых, этого просто не надо пытаться делать, потому что мы уникальны и прекрасны вот прямо сейчас. Уже все, у нас уже все получилось. И такие, какие мы есть, мы пришли в этот мир, и такими нас создал парень сверху, если угодно. И такие мы хороши нашей самобытностью, нашей уникальностью. В этом, как мне кажется, основной смысл и наша основная ценность каждого из нас. И поэтому вот этот наш девиз «Звучать по-новому», он такой очень, ну, на мой взгляд, такой в духе времени, что ли, и он очень честный по отношению к человеку и по отношению к нашим клиентам. Я хочу сказать, что последние 10 лет услуги коучей, психологов стали очень востребованными, а услуги квалифицированного психотерапевта, ну, достаточно дороги, и не каждый может себе позволить получить индивидуальную там, консультацию или работать со специалистом. Но есть такая поговорка: все дороги ведут в храм. И я уверена, что каждый человек может прийти к себе, к своей легкости, к своей успешности и к своему раскрытию своего потенциала своим путем. И, ну, например, можно посещать наши программы в школе Happy Self Made, да, или посещать занятия клуба вокалотерапии. И вот это так здорово, и мы сегодня с Людой вечером будем проводить первое занятие в клубе вокалотерапии, и я безмерно этому рада. Давайте повернемось до вокалотерапії. Які проблеми можна нести на ці заняття? Ну, знаєте, якщо немає такої потреби у домогосподарки, наприклад, виступати на сцені, або там себе десь показати, або в караоке заспівати, які вона може проблеми принести у клас вокалу і їх вирішити через вокалотерапію? Ну, во-первых, это заняття в группі. Надо отметить, чем отличается, да, вокал, в принципе, профессиональный. Это, конечно, дело индивидуальное, то есть индивидуальная работа преподавателя с учеником. Но в данном случае мы предлагаем работу в группе. И мною разработана специальная программа с учетом того, что это будет какое-то количество людей. Это не только вокал, это еще и будет общение, потому что люди приходят, они встречаются, знакомятся. Можно найти единомышленника, можно поделиться с кем-то, завязать какие-то отношения, найти подругу, друга, может поддержку. Быть, поддержку, да, можно поделиться какими-то своими проблемами не только там со мной, да, а еще и с группой, вот. Потом коллективное творчество, это совершенно удивительная вещь, которая тоже очень приятна и которая, ну, будет массу эмоций в человеке, то есть люди загораются, да, то есть если жизнь немножко стала скучной, пресной, однообразной, да, неважно, ты дом-работа, либо ты только дом, да, и у тебя, ну, наверняка возникает какое-то ощущение, что каждый день одно и то же, и вот неужели так жизнь вся и пройдет, да, хочется чего-то нового. Вот именно эти новые эмоции, новые ощущения мы хотим дать, подарить. То есть измените что-нибудь, давайте уже оторвемся от своих смартфонов, да, которые сегодня поглотили нас полностью. Давайте выйдем из дому, придем, встретимся, посмотрим друг другу в глаза и попробуем сделать что-то необычное, что-то новое. Совершенно не обязательно ставить себе далеко идущие цели, там, выйти на сцену, либо спеть в караоке. Может быть, да, человек и не думал об этом, и стесняется как-то еще этого, не готов к этому. Но у нас такой мини-караоке-клуб уже маленький, в маленькой аудитории, с которой ты сначала познакомился, да, а потом уже тебе предлагают здесь начать как-то петь. Мы будем петь вместе, мы будем петь хором. Я планирую, что мы будем сделать некий вокальный такой, вокальный ансамбль, скажем, если так можно это назвать. Вот, возможно, разложим как-то на голоса, потому что люди придут разные, с разными голосами, с разными тембрами, и вот им будет интересно это все как-то вот соединить и себя услышать в этом ансамбле, то есть ты часть чего-то. В то же время ты можешь, это предполагается программой, и индивидуально спеть, то есть тебя услышат. Небольшой, узкий круг, это не страшно, да, это мы научим не бояться этого, быть увереннее в себе. Поэтому, ну, масса вопросов, которые можно здесь решить. У вокалі є, знаєте, напрямки, ви казали про оперний спів, там, джаз, естрада. Чи будуть якісь напрямки,
які у вокалотерапії, чи є вони у вокалотерапії, чи є якісь, знаєте, певна галузь або напрямок вокальний? Да, безусловно, вокал – це дуже широка отрасль, де дійсно дуже багато різних направлень. В даному випадку річ йде об естрадному вокалі, не об академічному. И программа, которая мной разработана, она основывается на разных методиках, разных авторских школ, которые я в свое время проходила, изучала, выпускником которых там я являюсь. И вот я собрала, скажем так, лучшее, то, что вот проверено личным опытом. Какие-то вещи работают, какие-то меньше, какие-то вот надо немножко интерпретировать. То есть мне бы хотелось вот все это, весь свой этот опыт донести. То есть мы будем заниматься эстрадным вокалом, безусловно. Дуже дякую за приємну розмову цього ранку. На жаль, наш час дуже швидко так спливає у гарній компанії. Я нагадаю, що сьогодні з нами прокидалася це Тетяна Гончарук, сімейний системний психотерапевт, засновник та провідний тренер школи Happy Self-Made, та Людмила Проспілова, викладач і керівник клубу вокалотерапії. Дуже дякую за приємну розмову. Спасибо, Марш. Ну, а далі ми поговоримо про дуже смачні сніданки. Якщо ви не знаєте, як готувати панкейки, то ми вам підкажемо нашому наступного сюжету. Олена Романюк вже готова продемонструвати вам свій рецепт. Сьогодні ми приготуємо традиційний американський сніданок, а саме панкейки. Панкейк в перекладі з англійської «пан» – це сковорода, а кейк – це тістечко. Це, по суті, млинці, але вони пишні, як оладки. Для того, щоб приготувати панкейки, нам знадобиться 170 грам борошна, 3 столові ложки рослинної олії, 250 мл молока, пів чайної ложки лимонного соку, 4 столові ложки цукру, 1 яйце, пів чайної ложки соди та 1 четверта чайної ложки солі. Беремо глибоку миску та взбиваємо в неї яйце з молоком, цукром та маслом. Тепер додаємо борошно, сіль та соду, погашену лимонним соком. І все ретельно перемішуємо. Як бачите, маса в нас вийшла однорідна, можемо йти смажити наші панкейки. Розігріваємо пательню, не змащуючи її олією. Вона повинна бути суха. За допомогою половника виливаємо тісто на пательню. Панкейк повинен бути розміром як оладка. Після того, як почнуть з'являтися бульбашки, млинець потрібно перегорнути. На другій стороні він буде смажитися моментально, тому потрібно слідкувати за панкейком. Те ж саме робимо з тістом, що залишилося. Можемо полити наші панкейки шоколадом, медом або кленовим сиропом, як це роблять американці. Смачного раночку вам! Наразі ми підготували для вас декілька фактів про День Святого Валентина, День усіх закоханих, який ми будемо відзначати вже за
один день. Тож 14 лютого, день Святого Валентина, день, коли поштові працівники Європи та США стогнуть під валом любовних послань. Свято всіх закоханих поступається пальмою першості тільки Різдву. Близько 300 мільйонів валентинок щороку осідають в поштових скриньках мешканців різних країн. Поховати електронні листи неможливо, тут рахунок вже йде на мільярди. А флористи у радісному очікуванні цього дня Святого Валентина, тому що і є від чого. Тільки у США підраховано, що в день скуповується 189 мільйонів троян. Зі швидкістю підрахували також швидкість 24 тисячі штук на хвилину. Порахувавши, вийшло по троянді на кожного жителя Америки. Перевага віддається червоним трояндам. Це таки квітка цього дня. Але існує легенда, що Афродіта, поспішаючи на побачення з Адонісом, випадково наступила на кущ білих троянд і забарвила його своєю кров'ю. Не так вже не така вже романтична легенда, але з того часу вважається червона троянда символом кохання. Вона ж поспішала на побачення. Це ось найромантичніша частина. Вона ж найкрасивіша жінка на ті часи Афродіта. Діта. І вона поспішала на побачення. І, трохи не вдалося їй залишитися цілою, так би мовити. Без поран. Трошечки там, декілька краплинок крові. Ось так от будемо. Просто звертати на це увагу. У легенді сказано, що кущ забарвила. Наче вона там впала на той кущ. Але навіть якщо ти впав і трохи, знаєте, трохи з усіх сторін покатався. Ні, ви знаєте, ми не будемо на цьому зациклюватися. Дуже романтична легенда. Ось так от. Так, що ще треба згадати про 14 лютого? Так, це те, що солодощі сьогодні входять у трійку світових подарунків лідерів на День Святого Валентина. В деяких країнах, де особливо полюбляють шоколад та цукерки, тримають перший рядок солодощі цього дня. Це де ж найпопулярніші солодощі? Це Італія та Японія. Про американців поговорили, навіть існує фільм такий «День Святого Валентина», «День усіх закоханих», де розповідається про троянди, різні історії. Але англійці у цей день, 14 лютого, дуже люблять також балувати своїх домашніх улюбленців. І не лише домашніх. І надсилають їм м'які іграшки, солодощі, різні смаколики, там, різноманітні речі, можливо, одяг. Різні подарунки люблять дарувати, навіть надсилають ті ж самі квіти. І у рейтингу найкращих, так би мовити, тваринок, які у цей день отримують багато любові та уваги, це коні та собачки. Ось такі найбільш улюблені домашні тваринки. А ще такий цікавий факт про 14 лютого, те, що японці через помилку перекладача у ході рекламної кампанії шоколадної продукції 14 лютого адресують солодкі подарунки саме виключно чоловікам. Так, один раз на рік їм дозволено за місцевим звичаєм, тобто жінкам дозволено сього саме 14 лютого відкрити своє серце своєму обранцеві, не чекаючи від нього кроку назустріч. Щоб віддячити сміливих подруг за такий мужній вчинок, у японців є жіночий день, який визначається за місяць від Дня Святого Валентина, тобто 14 березня. У цей день подарунки призначаються виключно жінкам. А ще такий факт, що пара закоханих голубів, яких ми бачимо усюди, у статуетках, на валентинках, усюди, вони знайшли своє символічне значення лише у середині століття, коли вважалося, що саме 14 лютого птахи починають шукати собі пару, голубку. Тобто голуби не випадково стали символом, тому що вони є вірними птахами і обирають собі супутника лише раз на життя. Тож і ви знайдіть свою голубку чи голуба. Або вже знайшли. Або побалуйте просто капкейками. Та гарним вечором обов'язково не забудьте 14 лютого, це четверг. Будемо відмічати усі разом, усією планетою, так би мовити, Міжнародний день усіх закоханих. Тож долучайтеся ви до цього свята, адже свято –
насправді можна влаштувати і кожного дня. А ось такі цікаві факти ми дізналися про цей день, 14 лютого, який ми зовсім скоро будемо відмічати. А далі на нас чекає рубрика «Це знають лише українці». Тож, що знають лише українці, а чого вони не знають, давайте побачимо у спеціальній рубриці далі. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Смажений курка кабанчик. З майонезом. Добрий до ланчу. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Я не здамся. Без бою. Без бою. Без бою. Без бою. Без бою. Рідна мати моя. Ти ночей не доспала. Ти ночей не доспала. Ти ночей не доспала, якось так. Да. Так. Ти ночей не доспала. Ти ночей не доспала. Ти ночей не доспала. Ти ночей не доспала. Що ти таке? Несе Галя воду. Коромисло гнеться. Коромисло гнеться. Коромисло гнеться. Коромисло гнеться. Несе Галя воду, коромисло гнеться. Коромисло гнеться. Коромисло гнеться. Так, вона носила квіти. У волосся. У волоссі. У волоссі. Я нагадаю, що сьогодні вівторок, 12 лютого. Ви бачите, що українці все знають. І смажений кабанчик, і курка з майонезом. Мене дійсно вражає, наскільки всі все знають, ну всі продовження там. Ну дійсно такі визначні фрази з українського шоу-бізу, з українського вірші. Насправді це ж пісні, які просто закарбовуються у нашій пам'яті. Ти там слухаєш радіо, щось робиш, або просто ходиш по вулиці, і вони в тебе закарбовуються. Ну, мені ось так цікаво. Українці все знають. Мені ще цікаво, які імпровізаційні такі рішення знаходять наші дніпровці, якщо вони, наприклад, не знають, ну, не пам'ятають там завершення, вони щось придумують таке своє, що в принципі, креативне, воно чи креативне, чи могло щось логічне. Бути. Смажений кабанчик дуже смачно. Дуже смачно, так. А ж як це може бути ще? Або файне місто, і всі кажуть Дніпро. Ну, правда ж, що у Дніпрі ж всі живуть. Файне місто Дніпро. Я нагадаю, що один день залишився до Дня усіх закоханих, але вже 3 дні залишилося до другого етапу нацвідбору, другого півфіналу нацвідбору Євробачення 2019. Вже цієї суботи ми будемо дивитися ще 8 конкурсантів, і 3 з них вони дійдуть до фіналу нацвідбору та позмагаються за честь представляти нашу країну у травні у Тель-Авіві на міжнародній сцені Євробачення 2019. Ну, тож, цієї суботи ми будемо усі вболівати за нашу представницю, Дніпрянку, це казка, а Маруф та Брюнет Шут Блондс вже у лідерах, які виступили на першому півфіналі, тож вмикаємо цієї суботи другий півфінал на ЮА Суспільному або на Суспільному мовнику Дніпра буде також пряма трансляція, і можна буде у режимі онлайн подивитися і вболівати, і дізнатися усі результати, хто ж буде попереду, хто буде у фіналі, і маємо надію, що трійка лідерів – це буде наші співвітчизники, це буде Казка, це буде Маруф і Брюнет Шут Блондс. Але побачимо, для того, щоб побачити, потрібно обов'язково провести ці всі суботи, ввечері субот о 19:00 початок. Та поболівати за наших виконавців. Звичайно, і підтримати їх, тому що їм потрібна обов'язково ваша підтримка для того, щоб саме вони представили нас на Євробаченні, ну, на всесвітньому такому міжнародному пісенному конкурсі. Я навіть не знаю, якщо в фіналі зійдуться усі наші, то за кого вболівати? То за кого вболівати? Що робити? За Казку, я за Брюнет Шут Блондс чи Маруф, за кого? За кого? За кого вболівати? Ви обирайте самі. Так, ви обирайте, свого... що вам каже серце, що вам підказує ваші вушка, що підказують. Хто вам найбільше подобається, за того і вболівайте. Адже ми вболіваємо не за представників певної території, а за пісню, яка гідно представить, за вокаліста, який гідно представить нашу країну на Євробаченні 2019. Ну, а ми будемо продовжувати далі. Ранковий коктейль продовжується. Нагадаємо, що сьогодні вівторок, 12 лютого. Зовсім скоро на нас чекає Міжнародний день усіх закоханих. Тож, обов'язково святкуйте, побалуйте, привітайте просто усіх своїх друзів і скажіть їм, як сильно ви їх кохаєте, своїх знайомих, рідних та близьких. А на черзі давайте дізнаємось, якою погода буде сьогодні у Дніпрі та регіоні, тому що це дуже важлива інформація. Найголовніше – це погода в домі, а якою погода буде у нас на вулиці. Давайте дізнаємось просто зараз.
Погода по Дніпру на 12 лютого. Вранці температура повітря становитиме плюс 3, мінус 2 градуси. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 6 градусів. Та ввечері температура повітря складатиме від плюс 6 до плюс 1 градуса. Продовж усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. У Кривому Розі вранці температура повітря складатиме плюс 3, мінус 1 градус. Вдень температура повітря становитиме плюс 6 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть температуру від плюс 4 до 0 градусів. У Кривому Розі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується сильний дощ, проте до вечора він повинен послабшати. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме плюс 2, мінус 2 градуси. Вдень температура повітря становитиме плюс 5 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 1 градус. Продовж усього дня у Кам'янському буде триматися хмарна погода. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від плюс 4 до мінус 1 градуса. Вдень температура повітря становитиме плюс 7 градусів. Та ввечері стовпчики термометрів покажуть плюс 6, плюс 2 градуси. У Павлограді хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Жовтих Водах вранці температура повітря становитиме від плюс 3 до мінус 2 градусів. Вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 5 градусів. Та ввечері температура повітря складатиме від плюс 5 до 0 градусів. Зранку до самого вечора у Жовтих Водах небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який вдень набере силу, але ближче до вечора почне стихати. Плюсові температури нагадують нам про те, що скоро вже весна і літо, і час готувати своє тіло і форми до літнього відпочинку. Якщо вам в тренажерній залі трошки нуто, то ви можете обрати незвичний спосіб спалювання калорій, наприклад, pole dance. Наша ранкова журналістка Олена Романюк випробувала на собі, що ж таке pole dance, і вже готова розказати вам у наступному сюжеті. Гнучкість і пластика, сила і витривалість – все це про чаруючий стиль танцю pole dance – танець на пілоні. І сьогодні ми з вами освоїмо ази цього захоплюючого танцю, тож йдемо на тренування! Pole dance не має вікових обмежень. Можуть приходити діти. Тільки коли приходить дитина, батьки несуть за неї відповідальність. Також може прийти і 45-річна жінка, і 50-річна. Тому що тут йде дуже гарне навантаження на всі групи м'язів. Просто кожен буде отримувати навантаження у залежності від своїх можливостей. Одяг для тренування потрібно підготувати завчасно. Підійде будь-який одяг, але обов'язково з відкритими ногами, руками і для деяких трюків з оголеним животом. Це можуть бути майка, топік і шорти. Перед тренуванням не можна змащувати свої руки і тіло кремами та гелями, щоб не зіскознути з пілону. Потрібно зняти зі свого тіла усю біжутерію, кільця, намисто і пірсинги, і підібрати волосся. Все це допоможе берегти вас від травм. На будь-якому виді спорту можна отримати травму. У будь-якому виді спорту можна отримати травму, але від цього можна вберегти себе. Для цього потрібно обов'язково приходити на розминку, виконувати завдання тренера. Не можна приходити на тренування і одразу виконувати трюк. Для цього потрібно розігрівати м'язи, підготувати свої суглоби, підтягнутися, і таким чином ми себе вбережемо від травм. Дивлячись на те, як дівчата виконують трюки, здається, що потрібно мати хоча б якісь спортивні досягнення. Але, як каже тренер, досягти таких результатів можливо майже кожній людині. Звісно, досвід не помішає, чоловік прийде на тренування, йому буде легше. Звісно, спортивний досвід не завадить тренуванню. Людині буде легше виконувати завдання тренера. Але якщо людина ніколи не займалася спортом, не ходила на танці і у неї немає спортивного минулого, то з часом усе одно вона підтягне м'язи і зможе виконувати певні вправи. Головна складність pole dance полягає у тому, що для успішного результату необхідно терпіння. Якщо спершу у вас нічого не виходить, засмучуватись не варто. Трохи наполегливості, бажання вчитися швидко приведуть вас до потрібного результату. Труднощі на тренуванні можуть бути тільки, якщо людина не хоче розвиватися, якщо не готова йти далі. Тому що на початковому рівні усім подобається крутки, легкі трюки. А щоб йти далі, потрібно більше працювати, напрацьовувати силу і потрібно не лінуватися. Здається, після такого тренування хочеться впасти і заснути, але насправді я б ще займалася і займалася. Тож, хлопці, дівчата, не сидіть вдома, йдіть займатися спортом, тренуйтеся і насолоджуйтесь життям.
А що ж, ми повертаємося до нашої ранкової студії і вже готові зустрічати нашого другого ранкового гостя. Ну, як завжди, ми готуємось до дня усіх закоханих, і це просто лейтмотив усіх наших ранкових зустрічей. І у нас в нашій студії вже з'явився спеціальний гість, як ми обіцяли, стиліст із зачісок. Анна Крамаренко вже чаклує над нашою Оленою, як ми бачимо. Доброго ранку, Анна. Добре утро. Тож, що ми будемо сьогодні виконувати? Розкажіть детальніше про це. Сьогодні ми будемо робити греческу косу на основі косичок. І нам буде достатньо 15 хвилин, які в нас є. Так, да, тут будуть маленькі хитрості. В основі цієї коси будуть резиночки. Смотрите, перший етап. Я вас сьогодні трохи прогофрировала, але це можна пропустити. Для об'єму. Для чого да, ми це зробили? Так, це для об'єму. В принципі, нам достатньо чистих, сухих волос. Ми відділяємо першу зону треугольником. Ось так. Якщо хочеться трохи більше об'єму, то можна сміло її почесувати. Угу. Виділили. Це вже на розсуд кожного. Хто як любить, полюбляє більше. Начесати чубчик. Але від цього зачіска, краса зачіски не зміниться. Я думала, що ти скажеш, краса дівчини не зміниться. І краса дівчини. Лише підкреслимо. Лише підкреслимо. Так, що там нам знадобиться? Що Анна щось там викручує. Ми зробили, зав'язали резиночку, зробили небольшой проворот. Після цього ми достаємо об'єм. Тобто це у нас виглядає ось так. І сам нюанс, треба придерживати резиночку, щоб воно не розбігалося в різні сторони. І коли ви держите резиночки, ви самі контролюєте сам об'єм. Угу. Чи повинні ми одразу так зробили об'єм, зафіксувати кожен да, крок? Да, по чуть-чуть, можна не сильно прям, а немножко вот лак подбризгивать. Якщо ви не любите много лака, то можна не обязательно, но і так буде хорошо держаться. Угу. А лак повинен бути сильної фіксації? Середньої фіксації або двоєчка, вот там це все вказано на самому флаконі. Угу. Тобто і достатньо. Мені здається, вже супер виходить, ніби така цариця, така принцеса, ну, да, або королева. Можна здесь підкрутити її. Можна так залишити, дівчата, лайфхак, як зробити швиденько за 5 хвилин. Ось, а у нас буде така коса. Так, що ми робимо далі? Следующий шаг наш, мы берем следующую прядку, отделяем, вот так. То есть, если это у нас больше в диагональ уходил пробор, то здесь идет пробор ровный. Здесь вы, как видите, я оставила небольшие выпавшие прядки, мне кажется, это будет легко, так романтично, воздушно в прическе. И со второй стороны я то же самое делаю. Ага, то есть мы выделили частину волосся, да. И снова закреплюем резиночкой, да. Обычные маленькие силиконовые резиночки подойдут. Ми раніше, знаєте, як ці резиночки робили? Отак шарик. Що ти розказуєш, всі секрети? Кулька залишилася такий. Смотрите, поріза. Вот у нас тут получилась петелька. Ми здесь проворачуємо свободний край волос. І немножко підтягуємо. Также опять я удерживаю резиночку і достаю об'єм. Ага, тобто техніка залишається да. такою ж, як і була. Все одинаково, просто ви немножко різні підхвати. Будуть нюанси потім, коли волосся закінчаться. В принципі, я розкажу потім, як цю прическу можна трансформувати в пучок, або можна її зробити дві коси, теж буде дуже красиво смотреться. Наскільки часом ви розполагаєте бажанням поекспериментувати, то все це можна зробити. Такі різні варіанти. Так, ну а які ще зачіски можна порекомендувати дівчатам, романтичні зачіски на довге волосся? Ось у нас вже день закоханий день закоханих незабаром. Можна розпущені волосся підсобрати, можна зробити небрежний пучок. Якщо, допустим, у дівчинки є каскадна стрижка, то есть рвана чолка, її можна оставити, зробити високий пучок, повипускати прядки, поднакрутити їх, теж буде дуже красиво, живенько смотреться, ненавязчиво. Тобто це підійде, як піти на романтичну зустріч. Так, може, хтось піде в ночний клуб, шукати свого спутника, все ж можливо. Так, ось ми зробили, робимо вже наступний крок. Да, здесь можна не мельчити, то есть раз, два, три, і от у мене буде четверта зона. А далі у мене залишаться два хвоста, і я розкажу, як з ними працювати далі. Точно так же я беру от петельку, проворачую свободний край волос.
и подтягиваю. Придерживаю резиночку и даю объем. Ось так все просто и выходит. А красота какая будет? Да, уже яка краса. А якщо не вдалося витягнути, ну, забагато витягнули волосся, не гарно виходить. Чи можна знову переробити? Да, смотрите, каждый же наш этап зафиксирован. То есть, ну, здесь же вы видите, как вы сделали следующий. Если здесь что-то вам не нравится, вы спокойно сняли резинку, переделали, то есть вообще не проблема. Это, кстати, прическу очень круто, можно украсить живыми цветами. Будет очень красиво для тематической фотосессии. Це саме воно. И мы снова фиксируем усы лаком. Да. И вот берем. Уже здесь у меня осталось немножко волос. И вот пришедшие волосы. Я здесь их делю на две части. И охватываю этот хвост. Вот так. Получается, хвостик от предыдущего элемента я взяла волосами, обхватила. Ось який цікавий хід. Так, ми знову робимо хвостик ще один. Так, да, у нас тут автоматично, да, виходить петелечка, і ми туди просовуємо. Немножко підтягуємо, придерживаємо за резиночку і опять достаємо елементи. Здесь, если хочется, можно какие-то волосы оставить свободные и потом подкрутить. То есть можно и так побаловаться, поиграть с волосами, но все ваша фантазия. Ось так все просто виглядає, ну, мабуть, у Ані в руках. І легко, так. А чи можна, спеціаліст? Чи можна зробити таку зачіску своїми руками, коли ти, ну, не зовсім бачиш, що там в тебе виходить, лише так збоку? Якщо в тебе є два дзеркала. Девочки, если приловчиться, можно и на ощупь. Я очень часто сама себе делаю эту прическу. То есть приловчиться 5 минут, я ее делаю, вообще это все очень легко. В принципе, на ощупь. Первый раз, да, с зеркалом, вы потренировались, потом ее за 5 минут вы будете понимать. Угу. Дівчат, куди... тренуємось, запам'ятовуємо. Залишилося ще один день для тренувань перед 14 лютого. Ні, я думаю, просто достатньо минут 20-30 відвести себе, щоб спокійно нікуди не, ну, не торопитися, і вполне можна зробити цю собі прическу. Немножко, звісно, рукам буде складновато, тому що руки все время будуть на весу. Так, ми зробили ще один хвостик. Я да, бачу, дальше у нас знову... етап, вот у нас остається два хвоста, і я кожен раз нижній хвост ділю на дві частини і охватую, зав'язую резиночкою над, над верхнім хвостиком. Коротше, треба багато резиночок, я зрозуміла. Да. Вся хитрость в резиночках. Причому, якщо можете обратить, ці резинки, їх не видно. Ну, то есть самой прически их не видно. Когда вы растягиваете элементы, резинок не видно. Я так думаю, еще все одно треба підбирати під свій колір волосся. Лучше, конечно, да. Лучше, да. Подобрать резиночки у нас сейчас с этим, слава богу, не проблема. То есть любого цвета. Так, а чи є різниця, от коли працюєте ви, наприклад, із волоссям, яке натуральне, не фарбоване, і фарбоване волосся? Чи є різниця у цьому? Ну, есть небольшие нюансы, скажем так. То, что сложности б я не сказала, но просто небольшие нюансы. Допустим, если это волосы не окрашены, ну, не окрашены, они сложнее в работе, потому что они не имеют пористости. Пористый волос, он более послушный. Если можно заметить, там вот прически в основном, которые выставляются там, допустим, в интернете, они чаще всего сделаны на блондинках, потому что с ними легче работать, быстрее и так далее. А вот неокрашенные волосы просто... Их предподготовка должна быть немножко особенная. То есть вы моете волосы, как обычно, но на волосы ни в коем случае нельзя наносить масел и масок. То есть вы можете чисто символически кончики, бальзам либо кондиционер и смыть. И вы уже к мастеру должны идти с волосами, которые вымыты за 2-3 часа до того, как он приступит к работе. Потому что влага еще естественным путем испаряется из волос в течение 2-3 часов. Mm-hmm. То есть, допустим, если вы хотите все-таки стойкие локоны, то вам надо волосы вот заранее побеспокоиться. Дальше это все технические моменты мастера. Как бы вы тоже говорите, момент, чтобы мастер понимал, что вы придете, ну, у вас волосы не окрашены, и он будет понимать, заложить, сколько ему нужно времени потратить на то, чтобы сделать вам красивую прическу. Ну, то есть с неокрашенными волосами работать немного дольше. Угу. А чому не можна використовувати масло і маску перед? Утяжеляет просто волосы, это утяжеляет.
Допустим, если вы хотите локоны, то есть, ну, вот часто бывает, приходят и говорят, там мне вот сделали локоны, через час раскрутились. Просто правильная должна быть грамотная предподготовка. Угу. Дівчата почули, запам'ятали, що є тут нюанси. Тобто, якщо ви хочете, аби ваші кучері трималися довше, ніж зазвичай, або ви так мали досвід якийсь так негативний, що вони розкрутилися і не знаєте, ну чому вони розкручуються, чому? Це, мабуть, стиліст винен, а насправді, виявляється, це ви просто скористалися, як завжди, ну, як постійно робите, там, чи маслом, чи маску зробили, думаєте, так міцніше будуть, здоровіше будуть, але... Це пам'ятайте, з локонами вони не поєднуються. Так, пам'ятайте, що потрібна правильна підготовка. А що робити, Ань? Що ти порадиш для тих дівчат, у кого не таке довге волосся, як у нашої Олени? І чи можна зробити таку зачіску, наприклад, на волосі, ну, коротшому там? Або щось романтичне. До плечей. Звісно, можна. Можна зробити дуже актуально пляжні локони, вони вже якби тренд. И 18-го, и 19-го года, то есть они не выходят, такие небрежные локоны. Это очень будет здорово смотреться. Также можно сделать пучки всевозможные. Для хитрости есть вот такие вот приспособления. Они разных размеров. Этот бублик, по большому счету, можно распустить, сделать его еще чуть поменьше. Но если вы купили большой, не расстраивайтесь. Тут вот есть линия, по которой можно разрезать. Он как колготка растянется. Отрежете небольшой кусочек, поджали в нужную вам форму. Вставили, накрыли своими волосами, и у вас будет шикарный пучок. Можно пучок этот оформить тоже самостоятельно. Вот плюс-минус такой техники, только, допустим, вы с одной стороны закручиваете жгутом, чуть-чуть подвытянули и подзакололи. Тоже будет очень красиво, романтично. Но даже самостоятельно, если приловчиться, это можно выполнить. Ось так все просто. Я так розумію, що ми вже так на фінішній стадії. Виходить дуже гарно, мені дуже подобається такий об'єм, такий ефект, і всього там 10 хвилин. Мені подобається, що дуже швидко, Івані дуже гарно це виходить. Так раз-раз, там декілька хвилин, секундочок. Ще й поговорили, ще й обговорили, що потрібно для дівчат з натуральним волоссям, що там, і вже готова зачіска. Я так розумію, що це вже все, чи ні? Да. Ще немножко я предлагаю волосы все-таки изнутри пробрызгать, только их сразу не ложить, чтобы они не приклеились, а немножко дать лаку подсохнуть. Ну, я для этого немножко дую. Вот, опускаем. В принципе, я бы, наверное, еще хотела немножко вот подкрутить кончик. Лицевые я их заранее подкрутила. Ну, я сейчас их чуть-чуть еще доработаю. Угу. Вот так вот. В принципе, можно вот здесь еще какие-то... Давайте покажем нашим глядачам, какая у нас краса вышла. Так, зачіска. Ось так всього-навсього, там 10 хвилин і все, вже ось така зачіска, можна вже йти, але ми трошки її ще підкрутимо кінці, кінчики, щоб було ще гарніше. Аня, ну у нас залишається не так вже багато часу, давай розкажеш трошки про те, як ти прийшла до цієї професії, чим вона тобі подобається, чому ти вирішила працювати із волоссям та робити ось таку красу. На самом деле, как-то даже язык не поворачивается, назвать свою профессию профессией, как бы работа, для меня это просто любимое дело. Делаю то, что я люблю, то есть, ну, я люблю волосы, я могу даже, вот когда ко мне приходят девушки с красивыми, необычными волосами, я всегда их рассматриваю, всегда говорю комплименты, ну, то есть, это безусловно. Занимаюсь я уже 7 лет этой профессии. Профессионально, и непрофессионального опыта у меня тоже хватает, все подружки знают. Вот. Когда закончила свое обучение, кстати, первое, я помню, у меня всегда, я уже рано начала жить отдельно, я помню, когда все ко мне в гости приходили, то никто не уходил без причесок. И до сих пор на каждых там сабантуях все вспоминают. Раньше говорит, мы, Анечка за нами ходила, давай сделаю прическу. Сейчас мы все за ней ходим. Сделаешь прическу? Поэтому... Вот так користуется нагодою и таким знакомством. Я так бачу, що ми ще укладаємо ці. Да, я їх подкрутила трошки. І немножко їх вот просто розтягую, щоб вони були в стилі нашої причоски. Щоб вони були не окремим елементом, а задаємо направлення.
Так, і ще нам залишається щось. Ці прядки, да, які лицевые прядки, они чуть-чуть уже подкручены заранее. Я их просто подбрызгаю немножко и доработаю. Закрывай глазки. Ми ж крутимо від обличчя, правильно? Да, направление. Я могу на той стороне показать, как правильно держать плечку. Угу. Сейчас, и как правильно подкручивать. И тоже не оставляем их такими сосулечками, скажем так, выразимся. Немножко их растягиваем, не переживаем, они никуда не денутся. Лак вы, то есть не сразу отпускаете элемент, вы немножко придерживаете в ручке все-таки локон, а потом его дорабатываете. Так, секундочку. Плоечку я завожу, то есть прядку вот оттягиваю параллельно полу, плоечку завожу вот так и накручиваю от лица. Пальчиком я контролирую нагрев, то есть я им дотрагиваюсь до самой прядки. Потом я локон сбиваю себе в ручку и сразу не отпускаю, даю ему остыть у себя на руке, потом только отпускаю. Тогда завиток будет упругий, никуда не денется. Точно так же я поступлю с этими прядками. Ага, навіть у нас не один локон виходить, а там два їх. Ну, дуже гарно виглядає. Ну, додає романтики, так, такого вигляду романтичного. Ці хвилі. І теж його підрозбираємо. І оставляємо його таким. Закриваю глазки. Одразу створює певний романтичний такий настрій. Теплу атмосферу. Не лише у тебе, але й у твоєї другої половинки. Тож, дівчата, якщо ви думаєте, робити зачіску чи не робити, звичайно, що робити, дивіться, яка краса в нас вийшла всього та за 15 хвилин. Ну, бачите? Тож, все, наша зачіска готова, я так розумію. Давайте подивимося на результат з усіх сторін. Ось така коса в нас позаду, попереду. Кучері гарні. Ось така романтична зачіска може бути і у вас 14 лютого на День усіх закоханих. Всього-навсього 15 хвилин, ви можете самостійно її зробити, повторити цю зачіску у себе вдома. Я нагадаю, що сьогодні у нашій студії була спеціалістка із зачісок Анна Крамаренко, і вона створила ось таку незабутню красу просто за 15 хвилин. І Олена Романюк допомагала як модель. Дуже дякуємо, Аня, сьогодні, спасибо, що були що з нами. Ну, у нас ринковий коктейль продовжується афішею, тож куди сходити сьогодні можна, давайте дізнаємося з нашого наступного сюжету. Дванадцятого лютого у Дніпровській філармонії відбудеться творчий вечір, присвячений Дід Піаф. Вона не знала нот, писала з помилками, була надивно маленького зросту. Але наперекір долі стала однією з найулюбленіших і популярних співачок ХХ століття. Паризький горобчик – саме так називала незрівнянну Едіт Піаф, з голосом, який міг зачепити душевні струни кожного, хто його чув. 12 лютого зі сцени філармонії прозвучить історія маленької, тендітної і в той же час дуже сильної та вольової жінки, пісні якої і сьогодні змушують тремтіти серця мільйонів. Початок о 19:00. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченко запрошує всіх на моновиставу під назвою «Билася птахом змучена душа». У виставі прозвучать уривки з поем Тараса Шевченко: «Катерина», «Марина», «Наймичка», «Тризна», «Вірші садок вишневий коло хати», «Мені 13 минало» та багато іншого під виконанням Марії Проценко. У Дніпровському національному історичному музеї імені Дмитра Яворницького проходить виставка під назвою «Історія державного гербу України». Фотодокументальні матеріали, розміщені на банерах, демонструють еволюцію історії державного символу України – тризубу – від часів Київської Русі і дотепер. Так, ну що ж, ми дізналися, як зробити собі шикарну зачіску на День усіх закоханих, взагалі на кожен день. Можна і сьогодні її повторити, чого би ні. Треба ж практикуватися. Так, крім того, ми пам'ятаємо, що вже цієї суботи треба вімкнути суспільний мовник Дніпра у 19:00 та подивитися другу частину, другий півфінал нацвідбору на Євробачення 2019 та поболівати за гурт із Дніпра під назвою «Казка», а також поболівати за інших виконавців, яких буде
буде аж 8. Всього-навсього троє із учасників півфіналу війдуть до фіналу і будуть змагатися за право представляти Україну на Євробаченні 2019 у травні. А фінал відбудеться вже зовсім скоро, також не за горами. Це через суботу, наступної суботи, 23 лютого. Ми побачимо фінал, який також можна буде побачити на ЮА-Суспільному, на Суспільному мовнику Дніпра. На цьому, на жаль, ранковий коктейль з вами прощається. З вами сьогодні прокидалися Анастасія та Світлана Шаповалова. І так, ми вам бажаємо гарного дня, гарного старту. Завтра вже з вами будуть Паша і Марина. Тож вмикайте о 7 ранку ранковий коктейль. Ми, наша команда ранкова, буде вас чекати тут, як завжди. А ми з вами побачимося вже цієї п'ятниці. До побачення. Па-па.